Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні у мене для вас такий більш стратегічний рецепт. Мені подобається, готується просто, а виходить, як завжди, смачно і прекрасно, звичайно, зберігається. Сьогодні будемо готувати домашню тушонку з курки без автоклава. У мене є ось така домашня курка гарна, і я вирішила зробити для себе запас, не тільки для себе, а для своєї родини, і таким самим чином я часто готую для хлопців. Дивіться. Курочку розділяю, так як нам зручно. Я, в принципі, використовую майже всю курку, крім хребта. А так у мене все йде на тушонку. Звичайно, можна купити, зробити так гомілки, бедра, крильця також цікаво смакують. Вони гарно стоять, легко готувати. У мене курка досить велика, вагою 3,5 кг. Ну, звичайно, з відходами, в принципі, в мене, можна сказати, вийшло 3 кг м'яса. Я відрубую з гомілок кісточку, тому що повністю гомілка не влазить. У мене така курка величезна, що гомілка не влазить в банку 750 мл. Все, курка порізана, розрубана. От з відходів я зварю бульйону, буде смакувати. З відходів я зварю домашнього супчику, ми ще посмакуємо, а далі готуємо. Дивіться, так як в мене було 3 кг м'яса, я додаю 50 г солі і спеції. Спеції я додаю, які подобаються моїй родині, це вже готова суміш до курки, а ви вже дивіться, що подобається більше вам. Трішки соняшникової олії, це все перемішую і можна залишити на півгодинки на годину, щоб промаринувалося все. Розігріваю гарно сковорідку і тепер кожен шматок курки обсмажую на великому вогні до злегка золотистого кольору. Це робиться для того, в першу чергу, щоб було ще більш ароматно, а по-друге, кров із курки не запечеться в банках. От мені це подобається. Я навмисно це обсмажую для того, щоб не було оцей запеченої крові. Але я вам скажу, що і підсмажена курка має трішки інший смак, тому рекомендую зробити саме так. Це зайняло мене буквально 15 хвилин. І курка підсмажена. Тепер збираємо, наповнюємо банки. Сьогодні я використовую баночки по 750 мл. На дно банки додаю, як завжди, перець горошком і намагаюся максимально щільно заповнити м'ясом банки. Звичайно, якщо ви будете використовувати тільки бедра, наприклад, чи там філе буде м'яке без кісточок, то у вас вийде ще щільніше заповнити банки. Жир, який залишився від смаження, я доливаю в банки. У мене вийшло 4 по 0,7 і одна така невеличка на 400 мл баночка. Гарно витираю кожну банку і буду закручувати. Дивіться, використовую банки з єврокришками, твіст. Тепер в кожну банку я додаю по 2 столові ложки води. Якщо у вас півлітрові, буде достатньо 1 столової ложки. І щільно закручую. Як ви замітили, я використовую банки твіст з єврокришками. Завдяки цим єврокришкам можна в каструлі добитися ефекту автоклаву. Дивіться, я заливаю водою зверху. Звичайно, якщо у вас звичайні баночки, набирайте до вінчиків води, кришки не закручуйте і варіть так само. Але в якості тушкованки більше можна бути впевненими, коли все проварилося саме так, тому що тоді в банках є і тиск, і відповідно температура. Як тільки банки закипіли, я варила на невеличкому вогні 4 години тушонку. Через 4 години можна вимкнути і дати охолонути в тій ж гарячій воді до кімнатної температури або ж вийняти. Подивіться, в мене все охололо до кімнатної температури. Я складаю все в холодильник і подивіться, як тушонка гарно захолола. Прозора, смачна, без запеченої крові, така ароматна, тому що я додала спецій. Ну і приготована швидко, прекрасно зберігається при кімнатній температурі або ж краще в погребі чи в кладовій темній. Дуже рекомендую приготувати,
тому що це дуже зручно, немає часу, немає можливості щось готувати. Відкрили, можна перекусити як холодною закускою, або ж розігріти все, що у вас є, з вермишелею, з картоплею, з гречкою. Можна придумати, тут фантазія вже працює, головне, щоб було м'ясо, щоб були такі заготовки. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Ну і звичайно, готуйте і передавайте для наших хлопців, навіть якщо у вас немає автоклаву. Ну і якщо ж все-таки вам сподобалось, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.